Майже 2 мільярди гривень, приблизно стільки, Міністерство охорони здоров'я України у наступному році планує витратити на розвиток галузі екстреної медичної допомоги. А саме на створення сучасного відділення, де надаватимуть допомогу при будь-якому невідкладному стані великій кількості постраждалих. Воно матиме кілька в'їздів для санітарного та особистого транспорту, а ще один – окремий для інфікованих пацієнтів. Весь комплекс має розміститися на першому поверсі. На всю Україну таких відділень буде 25, по одному на область. Їх створять на базі лікарень інтенсивного лікування, яких саме буде вирішувати Міністерство охорони здоров'я спільно із обласним департаментом. На це має піти 1 мільярд гривень. Решту грошей, а саме 922 мільйони гривень, витратять на оновлення санітарного автопарку. Це 470 нових автомобілів екстреної медичної допомоги. Із них Дніпропетровщина отримає 35. Крім того, ще 35 закупить обласний департамент за кошти Світового банку. Але потребу області в санітарному транспорті це оновлення покриває лише наполовину. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я ще необхідний резерв. Тобто, коли машина виходить з ладу, потрапляє в дорожньо-транспортну пригоду або проводиться технічне обслуговування, ще потрібно 20% резерву. Тобто, якщо працює 280 бригад швидкої допомоги на Дніпропетровщині, то ви можете порахувати, 56 машин потрібно в резерві мати. Так, це європейська світова практика. Тому необхідно 85, а загальна потреба складає 135 автівок на сьогоднішній день.